Бажаю всім гарного дня, друзі. В мене на зв'язку Марія Воробець і Анатолій Кондратів, і ми творимо чергову програму «Духовне Дзеббао». Можете не ставити вподобайки, не підписуватися на канал і не поширювати це відео, і не включати сповіщення, натиснувши на дзвіночок. Що я маю на увазі, буде вам ясно трохи згодом. Останні програми мають багато запитань у коментарях, тож одразу перейду до них. Наша постійна дописувачка Наталія Степанівна написала нам дуже розлогий коментар. Дякую за відповідь. Поговорив сліпий з глухим. Ну тут я з вами не можу не погодитися. Тільки хто сліпий, хто глухий, то будемо говорити ще. Я розумію, що ви все знаєте, вона пише, і маєте свою в дужках правильну думку. Бажаю успіху. Анатолій Діоген. Правда, у вас палатка замість бочки. Послухаю вашої поради. На якийсь час перестану слухати вас. А Айни і Яйни, може, колись і було щось між ними спільне, але сьогоднішні Яйни живуть між людьми різних національностей, але це все вона написала закресленим. Правда, сьогодні їх залишилось дуже мало між нами, і відрізняються вони від нас набагато вищим розумовим розвитком, знанням справжньої історії, можливістю зчитувати справжню інформацію із п'ятого інформаційного рівня Землі. Дуже багато з того, що говорите ви, збігається з тим, що говорять вони, і, можливо, корона не злетіла б з вашої голови, якби ви поцікавились детальніше інформацією від НАУ ЕРА. Якщо б вона виявилась, на вашу думку, неправдивою, то ваші аргументи були б більш ґрунтовні, а не на кшталт у відео знімали професіонали, значить, тут задіяні спецслужби, бо де нормальним людям взяти гроші на це? Знаєте, за Зеленського голосували люди душевні, які такі гарні фільми роблять, так дошкульно сміються з олігархів, такий симпатичний, такий свій, і бачите, готується на ще один, а може і ще один, і не один термін. От якби і розуму до тих душевних якостей виборцям, то було б, мабуть, краще. В НАУ ЕРА кажуть, розум – поняття відносне, бо як і ви, цінують душевні якості, а їх девізом є ЧІО – чесність, іскреність, відповідальність. І, можливо, вам з ними дуже навіть по дорозі. Перепрошую, що забрала у вас багато часу. Ну що сказати, такий серйозний коментар, мабуть, людини, бо не прізвище Наталії Степанівни, не фото я не бачив і з нею особисто не знайомий, тож не можу стверджувати це напевне. Проте відповім розлого, щоб розставити усі крапки над «і». Ви мене обізвали Діогеном, з тією лише різницею, що я живу в наметі, а він жив у діжці. Тож не знаю, що достеменно ви мали на увазі, чи те, що він жебракував, не працював, жив поза суспільством, чи те, що не мав друзів. Можливо, що мав гострий язик, тоді я вам дякую, Наталія Степанівна, за це порівняння. Але навішування ярликів на когось чи на щось, іншими словами, називається стереотипним мисленням. Воно закриває шлях до істини, бо навісивши ярлик, людина вже не бачить когось або щось, а бачить лише ті стереотипи, які існують лише у неї в голові. І ці стереотипи майже завжди віддалені від реальності. Тож я, Анатолій Коноваленко, а не Діоген. Я живу у звичайній квартирі, маю широке коло спілкування і багатьох друзів. Я щоденно працюю в зараз цікавій для мене сфері відеоосвіти та зміни свідомості. Спробуйте виготовити і розмістити на Ютубі хоча б одне освітнє чи розважальне відео, що набере пару сотень переглядів за пару днів, і ви зрозумієте, що не так просто. А я роблю їх досить багато, 20, 30, 40 щомісяця, і більшість з них комерційні, тобто мені за них платять. Ця серія «Духовне Дзеббао» для мене не бізнес, а хобі, як і для моїх колег. Тож я є той, хто я є. Про індіанів не чув ніколи і не бачив їх особисто. Якщо ви їх знаєте особисто, то розкажіть і познайомте нас. Чи може вони також є нав'язаним вам стереотипом, а може я не доріс ще. Поживемо, побачимо. Стосовно НАУ ЕРА. Спочатку, почитавши ваш коментар, подумав заглибитися в цю тему і щоб вже аргументовано, як ви кажете, розібратися і вам пояснити. Але потім подумав, що немає сенсу витрачати свій час на копирування в маніпуляційних відеотехнологіях, якими пересичене їхнє відео. Чого я маю копирсатися в інформаційному лайні? Можливо, ви хочете мені замовити, як зараз модно казати, ресерч або по нашому дослідження, щоб я обґрунтовано вас переконав та вигнав тарганів з вашої голови. Звісно, за нормальну оплату. Інакше не бачу сенсу. Додам лише, що якщо ви думаєте, що вони використовують маніпуляції з благою метою, то згадайте прислів'я, куди зазвичай вистилається дорога благими намірами. Англійці кажуть, якщо щось виглядає як качка, крякає як качка і плаває як качка, то швидше за все це і буде качкою. Якщо правду змішати з брехнею, то на виході отримуємо брехню. Так само, як і лайно, якщо його змішати з повидлом, то навіть пропорції вже не важливі. Стосовно Зеленського. Він теж пройшов за допомогою телеманіпуляційних технологій. Я знав, що йому
мало що вдасться зробити, бо він профі навіть не в тій області. А на усіх керівних посадах вже десятиліттями розставляються лише кадри закордонних та наших олігархів. Але я свідомо за нього проголосував, щоб бити ще один гвіздок у політичну труну його попередника, бариги і диктатора, який на сьогодні уже став би українським Путіним. Зеленський дав хоч якийсь шанс Україні на зміни. Кажу про це ще один гвіздок, щоб той барига-диктатор і його попередники, побачивши свої мізерні відсотки, які, крім того, ще, мабуть, втричі були натягнуті їхнім здоровенним адміністративним і вкрадемо у нас фінансовим ресурсом, щоб ці бариги нарешті зрозуміли, що політика в Україні для них закрита назавжди. Проте вони себе ще втішають надією, дякуючи порохоботам та просто корисним ідіотам. Корисними ідіотами політтехнологи називають людей, які безкоштовно беруть участь у проплачених політичних акціях, так би мовити, у пориві душі, емоційно, тобто вимкнувши свій розум. У політтехнології навіть є змагання таке, хто більше привабить на мітинг корисних ідіотів. І все ж хочу подякувати вам, Наталія Степанівна, за цей коментар. Завдяки відповідям на нього я упорядкував деякі свої думки і ще краще за свою істину, що не можна дати тому, хто не бере. Я всерйоз задумувався над зміною формату передачі «Дзибаво», а зараз вже майже вирішив. Тож удачі вам, Наталія Степанівна. Дякую. Анатолій дуже емоційно відповідав, а я хотів би додати, стосовно Анні, вона там каже, що це такі люди, 5,5 вимір, навіть з половиною. Значить, справа в тому, що я давно спілкувався стосовно Анні, коли узнав про них, я лише 12 років тому, і спілкувався з спеціалістами, санскритологами і так далі, і так далі. Так от, що я можу про це сказати? Так, це дійсно якась там гілка від нас, європейців, хоча вони вже асимілювались. По-друге, хто придумав, що вони там п'ятий зчитують, там, чи з п'ятий з половиною вимір? Дорогі мої, це елементарна меншовартість звучить у цієї людини. Хочете, ображайтесь на мене, хочете, не ображайтесь, але коли людина себе принижує таким чином, що от хтось 5,5 рівень, а от я, знаєте що, так воно і є, у вас так воно і є. Я навіть не хочу з цим сперечатись. Я не кажу, що я якийсь там супер, я не кажу, що Анатолій супер, я не кажу, що Марія супер. Ми нормальні українці, і для нас найдорогіше є Україна і її народ. Оце для, і для мене зовсім не цікаво дивитись російське телебачення і російські якісь там прострікування стосовно духовності. Мені не цікаво. Так само, як не цікаво дивитись і Разумкова, котрий вчився з моїм молодшим сином в школі в паралельному класі, і вчора я з ним розмовляв про Разумкова. Каже, дорогі мої, це команда Зеленського, про Зеленського там все. Дорогі, він мені пояснює, мій син каже, я ж його знаю, це ж був засновник молодих регіонів. І от виліз він зараз на трибуну, а люди порозкривали рти і слухають, мій молодший син. Каже, я ж його знаю особисто і знав як такого посереднього учня, чуєте? І в школі разом вчились. І тому давайте перестанемо хворіти меншовартістю, давайте поважати себе, давайте поважати перш за все себе. Ми українці. Дякую. А дивіться, що хотів сказати. Ви там говорите про Анів, а вона говорить про Янів. Це інша якась... Вона перевертає це слово, так само це можна перевернути що завгодно. Як кажуть, іноді пишуть, щоб нецензурно не було, пишуть юх. Да. Так само. Щоб не цензурщини. Так. Ну це те ж саме. Ну не придумуйте. Тоді краще всього спілкуватися з австралійськими барагенами. У них там щось 120. І вони справді духовні люди. Вони справді духовні люди, тому що для них матеріальне не цікаво. От з ними і спілкуватися, але як же з нашими 100 тисячами слів бути? Куди їх тоді приткнути, якщо 180 слів досить? 600 тисяч у нас. Так, 600 тисяч слів. Так. Стосовно холотропного дихання, що жінка не може 9 років оговтатись. Ну, по-перше, що таке холотропне дихання? Це нічого страшного в цьому немає, це тільки перенасичення киснем кори головного мозку, і від цього людина
входить в змінений стан усвідомлення і щось робити. Так от, холотропне дихання традиційне не дає можливості щось робити, а дає можливість самому. А коли я вже проводив сотні таких сеансів, сотні, повірте. Я завжди, коли людина виходить в такий стан, я завжди починаю їм давати вирішення їхніх проблем, тому що спочатку ми розбираємося з кожною проблемою, а потім давати можливість, тобто підштовхую, даю можливість. А взагалі, поставте собі запитання, моя дорога, а чи ви холотропне дихання проходили, чи якесь інше? Чи це може бути якийсь інший сеанс, а може це був якийсь сатанинський сеанс, а розказали вам для того, щоб одурити, що це холотропне дихання. Тому я не вірю в це, я сам проходив неодноразово різні рівні практики холотропного дихання. Сижу перед вами живий, мені 71-й рік, картки в мене в медичному закладі немає, я вже казав про це. І 9 років я про це не думаю, я тільки ж попробую ще згадати навіть, що там було. Тому, перш за все, ви маєте знати, чого ви хочете. Друге, ви маєте знати, що ви маєте досягнути цим практикою, чи це холотропне. І якщо ви цього не досягли, так просто це не учитель був, який шарлатан, який взяв у вас гроші і одурив. З цього починати. І це дуже часто таке буває. Тому фільтруйте своїх учителів. От і все, що я можу сказати. Не можна лізти в пащу лева, не знаючи, що вона класне отак колись. Розумієте, ви самі йдете, як німі на панщину йдуть, і діточок своїх йдуть. Що наш пророк так писав. Так ми самі йдемо на ці практики. У мене були такі люди, котрі сказали, Боже, я для того, щоб практику медитації навчити, заплатила $2500. І що ти навчилась? Ну от, ми потім довго всі сміялись. Да. За 2500 доларів можна було з'їздити в Катманду, злітати туди-назад і там навчитись справді чомусь, хоча чи воно тобі треба, ставте собі питання, а воно вам треба, чи це ваше, чи воно вам треба, і шукайте нормального собі гуру, котрий вас, ну, вчителя навчить. Ми не гуру, ми прості вчителі, котрі хочемо вам дати свої знання. Дякую за увагу. Справа в тому, що дякуємо за коментарі. Коментарі потрібно давати. Так, це ми не вимикаємо коментарі в жодній передачі. Вони вимикаємо коментарі людські, тому і можна і не модеруємо, не видаляємо нічого. Не видаляємо, так. Вони собі хай будуть, і це нам в будь-якому випадку добре. В будь-якому випадку нам це добре. Але хочеться зазначити те, що обособлювати, тобто є суспільна свідомість, але вона також наповнюється свідомістю, тобто усвідомленням людей, котрі знаходяться в цьому полі. І чим більше буде людей, які прокинулися саме в духовному плані, тим суспільна свідомість, звичайно, що буде рости. Вона зараз росте. І тут значення немає там яни, айни, розмаяни і так далі. Тут значення має те, що ми говоримо про наше коріння, а воно занадто глибоке, щоб його ігнорувати. Саме для того, це саме для того, щоб згадати наше ДНК, нашу основу на цій землі, як ми прийшли, і що у нас є шанс прокинутися в будь-якому в теперішньому часі. Ось, і у нас, і ми говоримо про саме можливості кожного, хто не цікавиться духовністю. Більше ми нічого не маємо на увазі в плані того, щоб когось там принизити, навпаки. У нас наголос на тому, що кожна людина духовна, якщо у неї є душа, сутність, з якою вона прийшла, якщо вона повністю не відділилася від цієї сутності своєї. І все. І тут говорити, що ми узагальнювати оцю таку поняття узагальнювати, що вони вищі, ніж хтось ми, хтось
ну, хто ми там в людей. Ті, хто в якомусь понятті ми низькі, ну то не знаю, котрі ми. Ми говоримо про ми як духовну, про нас як про духовних істот, перш за все, у котрих необмежені можливості, у котрих необмежені можливості на цій землі в матеріальному світі. Духовному і матеріальному світі. Дякую. Ну, я б ще хотів би сказати трошки одне слово буквально стосовно рівнів там духовності, як тут хтось міряє. Ну, дивіться, людина є духовна або не духовна, скажімо. Як це пояснити? От ви закінчуєте школу і отримуєте атестат зрілості. І немає ніякої різниці, чи ви в першому класі сидите 10 років, а потім екстерном здаєте всі решту 9, так? Чи ви, наприклад, 9 класів пройшли за 9 років з відзнакою закінчили, і потім в 10 класі сидите 10 років. Атестат зрілості, що перший, що другий не отримав, поки не закінчить і все, і не здасть, так би мовити, випускні екзамени, ну, сам собі. Зрештою, і тому говорити, що хтось там більш духовний, а хтось менш, ну це якби ну зовсім ну не та тема. Розумієте? Тому ми кажемо, розвивайте ясночуття, щоб ясночуття включати, щоб розуміти, хто. Яснознання. І тут так. Анатолій ще хоче сказати. Ви знаєте, тут я одразу згадую, що ми вже говорили про це і повторюю. Скільки б я, лежачи на дивані, не читав духовних книжок, я не стану духовним. Це перше. Друге, скільки б я не спілкувався з гуру, я не стану таким, як гуру, я не стану духовним. Мені треба працювати з собою, Скільки б я не вивчав айнів, майнів, ще якісь там, да, щоб не сказати, да, щось, да. Я не стану духовним. Скільки б я не дивився еру або радіо ера не слухав, я не стану духовним. Поки я не буду працювати сам з собою. Люди добрі, працюйте над собою. Кожен працює над собою. А коли ми всі разом, коли ми, ці всі духовні люди, об'єднаємося в націю, а ми вже є нація, тоді наша нація буде неперевершеною. А слухати когось, слухайте. Це ваш вибір. І робіть висновки, це ваш вибір. Ваше ставлення один визначає абсолютно все. І ваше переконання внутрішнє, що ви є духовна особа, що ви не є тільки біологічне тіло, це два. І тому слід розділяти це, ну, розум тільки розділяє, розум не бачить нічого. Він хоче пояснити, кожну деталь. Пояснити, що зараз вам розповісти, що відбувається всередині сонця, дуже важко. От, особисто там кожному із вас, чи там будь-кому. І взагалі, що таке, тобто, що таке духовна людина в своїй цілісності? А ваша цілісність, ви станете цілісністю, коли ви поєднаєтеся зі своїм, коли ви, скажімо, станете своїм ДНК. В яких не там не дві спіралі, і не 9, і не 12 навіть. От, коли ви станете собою, цілісною сферою буття, котра поєднана з абсолютно усім. Дякую. І там немає янів у тій цілісній сфері. Я двічі був в Індії, і я дивився на це суспільство. В Індії в школі вивчають систему реінкарнації. В Індії в школі вивчають санскритські тексти. Історію вони вивчають по Рікведі, по Атхарваведі, по Бхагавадгаті. Діти, вони це вивчають. Але я не скажу, що індійське суспільство духовніше нашого. Я не скажу цього. Я бачив цих... Основна маса людей, як щоб їх не образити, це забиті, нещасні, голодні люди. Так, в Індії дуже багато гуру, котрі, а чому там гуру видно? А тому, що вони на фоні загальної маси випираються, а у нас вся маса вища. І тому гуру у нас не випираються. Але гуру, ми не є якимось
супер, як казав Брежнєв, я суперстар, да? Ми не є суперстар, ми є нормальними українцями, ми можемо чогось не знати, ми хочемо вам передати свої знання, щоб ви, дорогі мої, почали прокидатись. Дякую. Ну, дивіться, я хотів би наголосити тут, що у нас дуже багато запитань про книжки. Там, наприклад, от ця ж сама Наталія Степанівна пише, що я читала і Ліс Бурбо, і Луле Вілму, і там інших гуру, полугурків, там і разне таке. Потім у неї був негативний досвід про семінари холотропне дихання. Вона 9 років не могла там відійти від чогось там. Ну, це є такі нюанси, коли ви попадаєте, знаєте, вам апендицит можуть зробити так, що ви помрете, да? Тут же ситуація, ви попали просто не професіонала, ми про це не раз казали, Наталія Степанівна, що треба йти до нормального, ну, людини, щоб ви перші свої досліди духовні робили під керівництвом якогось вчителя, який розуміє, що як робити. Ну, не повезло вам з учителем, може ви поспішили трохи, але ж не можна говорити, що всі учать поганому холотропному диханню, наприклад. Так? І потім багато дуже запитань про книжки. От, наприклад, запитання є таке: як вам розмова про книги? Скажіть, яка ваша думка? Дмитро Федишин пише про книжки Лени Блаватської. Ну, яка думка? Ми про неї писали вже. Розумієте, вона жила 100 років назад, і комусь якісь книги підходять. Ну, і там про книжки ми вже говорили майже в 10 програмах. В кожній програмі майже ми говорили про якісь книжки, бо запитують нас про ці книжки. Ми сьогодні вже поговорили про книжки. Але ще раз хочу сказати, от дивіться, ви прочитали книжку «Як стати мільярдером, заснувавши Амазон», да? І що ви, заснуєте, підете завтра Амазон і станете мільярдером? Амазон вже є, вас там вже нема, місця для вас нема. Амазон один і на всю землю, розумієте, так? І от точно так же можна ще далі піти, наприклад. Як ви прочитали підручник «Як керувати літаком» і пішли найматися пілотом у Люфтганзу, так чи як? Може таке бути? Ну, можете собі таке уявити. Чи хоча б, наприклад, прочитали, ви не вміли їздити велосипедом, прочитали книжку, як їздити велосипедом, сіли в нього і поїхали. Ну, ви ж якось віддавайте собі розрахунок, ви хочете прочитати книжку і з'єднатися з духом, коли ви ніколи цього не практикувались. І тому я вам наголошую, дивіться, ми даємо духовні знання, ділимося духовним нашим особистим досвідом, як ми прийшли до якихось там станів, що ми бачили особисто, а не про те, що написано у книгах. І наші передачі, вони більш енергетичні, вони дають вам заряд енергетичний, ще щось решта. Якщо вам потрібні книжки, то вам слід іти в бібліотеку. Розумієте? А, ще такий, наприклад, приклад. От Google знає всі книжки на пам'ять у всьому світі. Він може їх читати вверх-вниз ногами, поперед, перекладати на різні мови. А чи можна його назвати духовним? Google духовний? Так. Чи хоча б назвати його розумним? Можна? Google розумний. Він думає за мене. Можна назвати, ну, ви віддаєте собі, ну, в цьому якийсь приклад, коли ви ці книжки питаєте і питаєте, йому кажуть, шукайте собі вчителя, почитали книжці, пробуйте, читайте і пробуйте його. І коли людина отримує ясне бачення, отримує ясне знання, їй книжки стають непотрібні. Просто навіщо витрачати час на те, що ти так знаєш, підключився і знаєш. А ви мені кажете, пойдіть на ВО «Ера» подивіться, пойдіть на семінар по духовності, де попи в рясах сидять, от Стешенко пропонує мені весь час там. Якийсь семінар «Духовність всіх українців». Так попи теж за любов. Але вас причащають крові і тіла Господа, блін. Яка ж тут любов, тіла і Господа крові причащаться? Капець просто. Типу мене хтось укусив, це він мене любить. Комар мене любить, кусає там. Собака вкусила підворотник. Любить мене. Ви думайте головою, йоманю. Є у вас хоча б логіка, раз ви вже не хочете духовно відчувати, логіку включіть. І про ті ж самі вибори про Зеленського, логіку включіть. На вибори виходите, хочете бути порохоботами, логіку включіть, комусь за це платять, щоб вас підзадорювати туди, щоб ви писали пости, що з'є гавно, там ще. Да що ви, хоч один з вас пішов і запропонував себе, давайте я піду в адміністрацію. Ясно, що потрібно отодвинути мерзавця, вони вцепилися в ці всі речі. Але ж ніхто не хоче робити, всі хочуть, щоб прийшов якийсь месія, з'є там, п там, г і зробив. Кожен сам починає і робить. Будете робити, буде у вас. А якщо він робить, то він робить для себе. Пе для себе робив, зе старався змінити щось і може теж для себе робить, я не знаю. Тому що у нього таке оточення, як він розказував Анатолій Ліч про Зумкова, що з тим оточенням зробити важко щось. Розумієте? Він не може сидіти на посаді районного голови, міського голови, сільського голови, міністра труда, міністра там не знаю чого, і водіяти автобуса. Він не сидить на цих посадах усі. Скільки ж можна вже оце от. Ну і писати, з'є поганий, з'є він туди хоче, те й туди хоче, та візьмите щось і зроби. Починай. І точно так і з духовністю. Беріть і робіть. Оце просто, дивіться, я це все читаю.
10 раз ми говорили про те, що там 20 раз, кожній передачі про книжки, а ви весь час задаєте, кажете із серії, там, я от алгебра першого класу, хороша книжка. Я кажу, ну да, нічого, але ми звичайно духовність. Ви кажете, да, ну зрозумів, да, дякую за відповідь, там, клас, там все, а алгебра для другого класу, як вам? Ми кажемо, ладно, алгебра для другого класу, така сама книжка, нудна, да? Типу, вона нам не підходить, бо ми вивчаємо духовність тут, ділюсь досвідом. А ви кажете, да, да, дякую за запитання, дякую. А як же от алгебра третього класу, наприклад? О, дивіться, яка находка. Розумієте, блін, в кінці кінців мене задав би ця алгебра, да? І я думаю, я цю передачу хочу змінити зараз. Кому треба, ну, мабуть, будемо якось окремі передачі робити. Я не знаю, ще я подумаю, наступні передачі скажу. Але, ну, ми сказали в цих всіх наших передачах стільки, що, ну, вже кожен мог би піти по воді, якби їх прислухався хоча б. До чогось хоча б, я не знаю. Кілька слів, там, значить, Ленін також дуже багато перечитав, два. Ленін дуже багато перечитав, повірте, а Гітлер то взагалі. Дуже освічені люди. Дуже багато людей освічених, таких як Білл Гейтс, там, як Володимир Путін і так далі. Ну, є такі люди, котрі вони дуже багато читали. І про Карла Маркса, як мій батько колись сказав, Кирло Мило і його жінка Маринка. Перепрошую, що з мене насміх. От. Тобто, розумієте, Ніцше також, він дуже багато думав, читав і так далі. А от, і щось йому не дозволило перейти цю планку, яка є між вимірами. Тобто, вернути у свою власну глибину і таким чином розум заваджує. І тому є така література, котра, ну, в духовній практиці, котрі дозволяють заспокоїти оці думки, котрі вас в голові шукають тих книжок. І треба запитати, коли ті думки в голові вас шукають тих книжок, запитати, хто шукає тих книжок, хто задає запитання, хто це робить, хто думає. Спочатку це, на цьому зупиніться і працюйте. Ми в кожній передачі говоримо про прийняття. Якщо б людина прийняла кожен свій крок, а там йдуть випробування, на духовному шляху при прийнятті йде нове завдання, щоразу нове. І тому людина шукає, оцей розум шукає виправдань собі і шукає книжок. Щоразу нове випробування. І от на кожному кроці своєму приймайте і усвідомлюйте, що ніякі сутності духовну людину не будуть збивати з толку, коли людина усвідомить, що вона духовна людина, що вона перш за все дух, а не книжка. Книжка дуже добре, але коли ви вже усвідомлюєте, що в ній написано, коли ви дивитесь на неї як автор або навіть глибше. Інколи добре, так, звичайно, що, тому що дуже багато хороших авторів діляться своїм досвідом. Але, будь ласка, вони є у бібліотеці. А зараз тут ми не цифри і не букви. Ми особистий досвід, ми дух, ми єдність, ми любов, там, як ви нас бачите. Дякую. Ну, часто там ще кажуть, що ми даємо якісь збити істини, як то кажуть. От там, ну, в деяких коментарях там нас в цьому, якби, які всі знають. Так от, розумієте, дивіться, рекомендую вам передивитися фільм про доктора Стренджа. Я вже кілька разів згадував його в минулих програмах, ви пам'ятаєте. Там був такий момент, коли цей доктор Стрендж, він успішний нейрохірург, там робив супероперації, потрапляє в аварію, і якби він втратив всі можливості, у нього руки трусяться, він не може бути хірургом, всі гроші він витратив на те, щоб реабілітуватись, нічого не допомагає. Тут він побачив людину, яка реабілітувалась, і та йому людина порадила їхати в Непал, в Катманду, і там він потрапив до людей, які справді він шукав. І вони йому тоді показують, от дивіться, оце от є там схема чакр людських, ще щось. Він каже, ви хотіли мене лікувати оціми чакрами? Я бачив ці, на базарі ці листки, розумієте? Оце щодо збитих істин. Ви бачите, але не бачите, ваші очі закриті, ви не бачите правди ніякої. Вам збита істина, кажеться, збита, не варта уваги. А якраз треба задуматись над цією істиною і зрозуміти її суть. От чому прикол. Будете знати це, будете розвиватися, не будете знати це,
то дивіться, не можете і не писати коментарів. Я сподіваюся, що коментарі будуть якісь більш нормальні, тому що я не бачу сенсу далі відповідати 100 разів на одне і те ж, 100 разів на одне і те ж. Це ж я вам сказав сьогодні. На цьому будемо завершити цю програму. Не жертвуйте нам ваших грошей, не підписуйтесь на цей канал, не пишіть коментарів, якщо вам це не потрібно. Кому потрібно, той підпишеться і напише. Дякуємо за увагу. Щасти усім, любимо вас.